Доброго ранку. Ви дивитесь заключний випуск ранкових новин у студії Дар'я Янушкевич. Сьогодні мешканці гуртожитку на вулиці Ушинського, 6, зустрінуться з представниками Чексілу та теплопостачальника Технови. Більше двох десятків мешканців гуртожитку вчора прийшли до підприємства Чексіл, аби дізнатися, коли в їхніх оселях увімкнуть тепло. Близько 300 людей майже місяць без опалення та гарячої води. Причина – борги Чексілу, який володіє гуртожитком перед фірмою Технова. Нині це 878 тисяч гривень, розповів виконуючий обов'язки начальника служби теплозбут Чернівської ТЕЦ В'ячеслав Крупнов. Як сказав ЮА Чернігів мешканець гуртожитку Андрій Немировський, нині в кімнатах 12 градусів тепла. Це при увімкнених обігрівачах. Ольга Онищенка розкаже більше. 9 ранку. Приватне акціонерне товариство «Чексіл» у Чернігові. Сюди прийшло близько 20 людей, аби дізнатися, коли в них з'явиться тепло. Всі вони – жителі гуртожитку на Ушинського, 6. Майже місяць люди живуть без опалення та гарячої води. Страйкуємо ми перший раз, що прийшли під стінникам вольного комбінату. Сидимо вже четверту, скоро буде четверта неділя, тобто 30-го числа буде місяць, як ми без тепла. До нас ніхто не приходить, не виходить. Вже чекаємо, терпіння наше лопнуло. Все. Директорка Чексілу Катерина Ревенок третій тиждень на лікарняному, сказав головний енергетик холдингу Олександр Безпальчук. Так, як до людей з керівництва ніхто не вийшов, вони поїхали до міськради. Чтобы повлиял как-то, да, на Чексил как-то решил, может, вопрос по своей, потому что ну, мы вроде как городские жители, чтобы он как мэр, хозяин города, как-то надавил их. Ни горячей воды, ни тепла, все холодно, дети болеют, и милиция, и мэру писали, и Чексил, и сказали собрать задолженность, собрали задолженность. Отдали деньги. Ни денег, ни тепла. Ничего не решили. Холодина, как осталось, так и есть. А морозы идут сейчас. Вода перемерзнет. Все перемерзнет. Вообще все катастрофа. Міський голова Владислава Трошенко до людей не вийшов. Вийшов його заступник Сергій Фесенко. Я так зрозумів, що Чексіл, ви платите кошти, а Чексіл не платить Технові. І Технов не може навіть включити, тому що не сплачені ці кошти. А керівник Чексіла, ви коли приходите, він до вас не виходить? Ні. І нам треба визивати однозначно керівника, хай керівник Чексіла і дає пояснення людям, чому ви платили, а чому він не перераховував кошти і не включили відповідно вам оплату. До міськради приїхали представники фірми «Технова». Тепло у гуртожитку відрізали через те, що «Чексіл» заборгував «Технові» понад 1 мільйон гривень. Мешканці ж гуртожитку боргів за опалення не мають. На даний момент у нас інформація тільки та, що з нами також представники «Чексілу» не виходять на зв'язок. Оскільки борг не погашено, то ми не можемо піти на зустріч людям, вимкнути опалення гарячого водопостачання. Вони порахували в цьому місті 139 тисяч, але на даний час у них є заборгованість 878 тисяч, яка не погашена. Ми з ними не раз проводили переговори, але, на жаль, вони не реагують. Неодноразово їх попереджували про відключення. Головний енергетик холдингу «Чексіл» Олександр Безпальчук каже, вони з Техновою домовились про погашення 50% боргу. Я зі своєї сторони приложу всі усилля ініціювати вашу зустрічу все-таки з першими лицами, той же Ревенок и Смирка. Вот. Но я, насколько понимаю, на сегодня ситуацию, деньги, которые снимались, КСК еще надо доплатить ТЭЦ 400 тысяч. Я чувствую, что эти деньги абсолютно нереальные. Вот. Ни Мирка, ни Ревенок в ближайшее время их не найдут. Если желание у ТЭЦа есть, они это могут сделать за полдня, в принципе, подключить. Сейчас ТЭЦ использует эту ситуацию для того, чтобы повыбивать долги с КСК. Это же не люди не платили. У вас есть дети? Вот честно скажите. Нет. А у меня четверо, самому младшему 11 месяцев. У меня в комнате сутками работает калорифер. Уже у нас проводка скоро вся погорит. У меня 12 градусов в комнате. Что мне делать? Що робити, представники Технови та Чексілу вирішуватимуть у середу з акціонерами. Ольга Онищенко, Василь Матвієнко. Новини на Суспільному.
Від Наполеона до сенатора Джона Маккейна. Сьогодні у Чернігові презентуватимуть видання під назвою «День вдячності». Книга містить біографії 35 іноземців. Ці люди зробили значний внесок у розбудову української державності, каже співорганізатор презентації Дмитро Казіміров. Тому цим іноземцям сучасні українці мають бути вдячні. Кому і за що? У порядку видання розповідатимуть в конференц-залі Чернігівського центру передпідготовки та підвищення кваліфікації кадрів об 11 годині. Це іноземці, яким була небайдужа доля України, які, ну, скажімо так, несли знання про неї світові, чи певний роль, в певний час відіграли роль, ну, скажімо так, в державотворенні, в становленні України як незалежної держави, в захисті її інтересів, зокрема, в часів російської агресії 2014 року, зокрема, такі постаті, як сенатор США Маккейн, також, ну, думаю, дисидент Валерія Новодворська. На цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск дивіться у прямому ефірі Суспільного вже о 13:30. Про всі актуальні події вам розкаже моя колега Анастасія Лоза. А я передаю слово нашим ранковим ведучим Аліні Клименко і Павлу Вечерському. А ми побачимо з вами вже завтра вранці. На все добре!